Вітаю, шановні глядачі. Ми продовжуємо спільний телевізійний марафон трьох телевізійних каналів «Еспресо», «АТР» і «UA Крим», присвячений четвертій річниці початку опору російській окупації Криму. Тут в марафоні вже було чимало важливих учасників, а зараз я, Віталій Портников, надаю слово заступнику голови Меджлісу кримськотатарського народу Ільмі Умєрову. Вітаю. Дякую, я вас теж. Дякую, що взяли участь в нашій сьогоднішній акції, як я вважаю, дуже важливі з точки зору нагадування нашим співгромадянам про те, що Крим – це не просто територія окупації, це ще й територія боротьби. І от я хочу запитати у вас яке враження, чи усвідомлюються сьогодні громадяни України? Мені кажется, що достаточно большая часть недооценивает того, что произошло с оккупацией Крыма, что отторгнута территория от государства, а территорию надо было удерживать любыми средствами. Некоторые доводы о том, что электоральная составляющая немножко изменится и улучшится, она не должна быть сильнее, чем потеря территории. Є таке враження, що ситуація на сьогоднішній день виглядає безнадійною. Саме тому я хочу, щоб ми з вами під час цієї розмови повернулися до історії, яка теж тоді здавалася безнадійною в радянські часи. Це повернення кримськотатарського народу на батьківщину. Тому що був момент, коли здавалося, що це повернення просто не може відбутися. Вже повернулися багато народів, які були виселені під час сталінських депортацій. Вже були вирішені питання про повернення їм своєї території. Навіть адміністративні кордони тоді змінювалися, щоб якось забути про те, що відбувалося в 40-ві роки. А з кримськими татарами, чи, скажімо, з німцями Поволжя, цього не відбулося. Вони продовжували жити в місцях заслання, ніяких політичних, адміністративних рішень щодо їхнього повернення не було. Більше того, влада робила все можливе, щоб не дати їм шансу повернутися додому. От коли ви пригадуєте ці роки, чому ви вважали тоді, що таке повернення буде можливим? Що вас надихало? Ну, ви совершенно праві. В Советському Союзі депортували не тільки кримських татар, а, якщо я не помиляюсь, 13 народов, которых депортировали поголовно. Кроме этого, были депортации с других регионов, в том числе с Украины. Миллионами исчисляется количество людей, которые насильственно поменяли место жительства, то есть фактически были депортированы с Прибалтики, с Балтийских республик. Тоже миллионами исчисляется количество депортированных. И в 1956 году, когда был принят указ Президиума Верховного Совета Советского Союза, в котором говорилось о том, что депортированные могут возвращаться на те места, откуда были депортированы, не смогли вернуться только крымско-татарский народ, немцы Поволжья и турки-месхетинцы. По крымским татарам, я думаю, вина наша была в том, в кавычках вина, что наша родина Крым. Ее к тому времени стали использовать как всесоюзная здравница, ну и все, что с этим связано. Это не позволило вернуться в 1956 году, поэтому у нас развернулось серьезное, поистине народное национальное движение. Много людей побывало в тюрьмах. Активность время от времени то спадала, то активизировалась. Например, в 1967 году, к сентябрю месяцу, активность крымских татар была значительно выше, чем обычно. И в результате появился еще один указ, который якобы реабилитировал крымско-татарский народ,
и позволил возвращаться в места, откуда были высланы. В 1967 году несколько тысяч семей успели вернуться, ну, три, по-моему, около 3000 семей успели вернуться в Крым. Однако у них возникли проблемы банальные. Их не прописывали, их не брали на работу. Потом этот процесс вообще прекратился, потому что генеральные секретари Узбекистана и Украины договорились не пускать крымских татар на родину. В общем, процесс возвращения не состоялся и в 1967 году тоже. А в 1986 году на январском пленуме Горбачев обронил фразу о том, что в Советском Союзе есть нерешенные национальные проблемы. И эта фраза побудила нас к очередному подъему активности. И к середине 1987 года активность достигла апогея. Мы провели в Москве несколько крупных мероприятий, обратили внимание всего мира. Ну и в то время, может быть, мы что-то недооценивали, но как бы угадали. Мы еще не предполагали, что через 2-3 года рухнет Советский Союз, на карте появится 15 новых государств. То есть у нас таких мыслей не было, но то, что экономическая ситуация в Советском Союзе не позволяла больше проводить массовые репрессии, дала нам возможность, во-первых, провести целый ряд больших крупномасштабных акций на Красной площади. Закончилось это приемом первого руководителя правительства Советского Союза, премьер-министром фактически был тогда Громыко, председатель Совета министров. Президиума Верховного Совета. Председатель Президиума Верховного Совета он был. Ну, может быть. Да, он был как бы глава государства. Ну, как бы глава государства был Горбачев, ну, генеральный секретарь. Фактически, это был как бы формально, это, как Калинин. Ну, руководитель государства, да. То есть прием был на самом высоком уровне, и в результате появилось очередное лживое сообщение ТАСС, которое в очередной раз обвинило крымских татар в предательстве в годы так называемой Великой Отечественной войны и сделало вывод, что восстанавливать государственность или Крымскую АССР, как тогда называли, нет никакой необходимости, а возвращать в Крым людей нет возможности, потому что Крым перенаселен. И мы подсознательно приняли для себя решение просто ехать в Крым. И начиная с 1987 года начался процесс возвращения. В Крыму на самом деле крымских татар никто не ждал, никто не создавал никаких условий. Наоборот, было яростное сопротивление, противодействие. Но это противодействие не выливалось в такие репрессии, как, например, в 70-е, 60-е годы, когда людей просто повторно депортировали, высылали за пределы, вывозили за пределы Крыма в сторону Краснодарского края или Херсонской области, выгружали прямо в чистом поле их пожитки, оставляли там, и они приживались, продолжали жить в этих регионах. Так появились крымско-татарские анклавы или места их проживания в Краснодарском крае, в Херсонской области, в Запорожской области. Ну, это близкие географически к Крыму регионы. А процесс возвращения уже не остановился. В 1989 году были известные события в Средней Азии, так называемые погромы турок-месхетинцев, которые в некоторых местах коснулись и крымских татар тоже. Это подстимульнуло или подстегнуло процесс возвращения. В Крыму начали появляться проблемы, резко возросли цены, потому что мы инициативным методом за счет собственных возможностей только имели возможность переезжать. Люди, продав имущество, ну, преимущественно дома, в старом месте проживания, переезжали в Крым. В Крыму цены резко выросли. И мы попробовали попросить у власти выделять нам земельные участки для строительства. Тогда еще построить было дешевле, чем купить.
но получили практически повсеместно отказы, примерно с одинаковыми формулировками, что надо прожить 10 лет, чтобы иметь право. Хотя нигде в законодательстве это не указано, но в их ответах фигурировала примерно одинаковые фразы. 10 лет надо прожить для того, чтобы претендовать на земельный участок. Тогда мы стали их самовольно занимать. Это был 89 год. Первый самозахват был 22 августа. И в результате в течение 2-3 лет нам удалось таким образом занять более 40 тысяч земельных участков для строительства индивидуального жилья. Где-то с 92 года их начали оформлять. За редким исключением, все практически потом, постфактум, было легализовано. Но здесь существовала одна проблема. Если бы мы согласованно с властью это делали, тогда коммуникации были бы как у остальной части населения. А мы делали вопреки власти и занимали земельные участки там, где имели возможность хоть как-то их защитить. То есть мы привязывались не к коммуникациям, а к другим возможностям. И поэтому, когда Украина приняла решение о создании программы возвращения и обустройства крымско-татарского народа и армян, болгар, греков и немцев, возвращающихся из депортации, эта программа значительно удорожалась из-за того, что не было привязок к коммуникациям. Но, тем не менее, в Крыму появилось 300 поселков. Вот это как бы процесс возвращения. Я сказал о том, что мы недооценивали где-то ситуацию, мы ее до конца не анализировали, но это был период, когда Советский Союз уже готовился распадаться. Период заката. И у них уже не было экономических возможностей организовывать массовые репрессии, вывозить там, ну и так далее. То есть мы попали на период развала СССР, и нам удалось зацепиться. Порядка 300 тысяч крымских татар вернулось на родину. Это большая часть из тех, которые жили на территории бывшего Советского Союза. И как бы процесс возвращения состоялся. А у турок-месхетинцев и немцев Поволжья этот процесс так и не состоялся. Турки и месхетинцы так и остались разбросанными по всему миру. А немцы, они преимущественно были депортированы на территорию Казахстана, они просто эмигрировали в Германию. Я хотів, знаєте, про що з вами поговорити, ще таке важливе для мене питання. Я знаю про зв'язки кримсько-татарських активістів з правозахисним рухом у Радянському Союзі, у Москві, зокрема. Я нещодавно зустрічався з дочкою Олени Боннар, Тетяною Янкелєвич, яка теж постійно займається проблемами кримсько-татарського народу роками. І вона мені розповідала, що коли Веджія Кашка, яка от минулого року фактично була вбита російськими спецслужбами, коли вона приїздила до Москви, тому що вона шукала якоїсь підтримку правозахисників в Москві, і вона приходила до Андрія Сахарова і Олени Боннар прямо додому. І вона навіть там ночувала, бо не було куди піти, не було ніяких готелів, не було ніякої можливості взагалі в цьому місті вижити от інакше. Що просто от вона своїми близькими, вона ночувала вдома Андрія Сахарова. Це для мене була така деталь досить, я б сказав, показова. А от чи були зв'язки з українським дисидентським рухом? Взагалі, чи було розуміння в українського суспільства, Крим же був українською територією вже довгий час, що є така проблема повернення кримського татарського народу? Чи це все ж таки залишалося проблемою такого загальносоюзного рівня? Ви пам'ятаєте, щоб ці хоча б намагання встановити такі контакти? К сожалению, я ще, наверное, був достатньо молод, і я не помню, щоб в совєтське время віддельно з українськими правозащитниками, вот позиціонуючи їх з Україною, строили какие-то взаимоотношения. Но у нас личные контакты, например, нашего лидера Мустафы Джемилева с Вячеславом Черноволом, там братья Горини, Танюк,
ну, фамилии звучали. Просто я не готов ответить, были ли стосунки с привязками к Украине. Советские диссиденты вот в этой череде встречались, конечно, выходцы из Украины и украинские фамилии. Ну, бо я просто чому це питаю? Тому що мені здається, що в українського суспільства тоді не було власного розуміння ось цієї проблеми кримсько-татарської. Що це дійсно одна з тих проблем, яка існує на території України. І що це та проблема, яку змушена буде вирішувати українська держава, коли вона виникне. Тільки коли з'явився Народний рух України, це, про це почали говорити, але так теж не серед перших проблем. І в результаті, от ви кажете, що були всі акції кримсько-татарського народу в Москві. Я вважаю успішні, бо це були перші акції опору в Радянському Союзі, мені здається, в Москві взагалі вперше після того, як більшовики владу захопили. А в Радянському Союзі, може, перші такі масові акції після Новочеркаського. А от з українською владою ніхто про це не розмовляв. Ніхто навіть не протестував тут в Києві. І тому, коли почали організовувати кримську автономію, виявилося, що дуже просто. Без всякого, я навіть сказав, був опору громадської думки в Києві, вдалося цю кримську автономію вихолостити. Розумієте, з національно-територіальної автономії, яка мала б повстати, і що було передбачено в тому указі президії Верховної Ради СРСР, який врешті-решт з'явився після цієї вашої зустрічі з Андрієм Громиком. Ну, чуть позже, в 89-му закон появився. Ну так, ну це було, але це був наслідок, я вважаю, що це був наслідок всіх цих дій. Там було чітко сказано, що Кримська автономна республіка Крим должна бути встановлена як результат реалізації права на самоопределення кримсько-татарського народу. Там було це сказано. От. І в Києві ця автономія, коли всі все це ухвалювали, вона перетворилася на територіальну. Ніяких питань не було тут з цього приводу. Більше скажу, навіть ті депутати, які голосували, далеко не всі це осознавали. Серед них були депутати, які нас підтримували, і вони навіть не звертали на це увагу, що тут йде підміна. Це ще Совєтський Союз існував, ще він не розвалився. И в самом начале Крымскую автономную советскую социалистическую республику создали вместо той, которую должны были создать. И наши проблемы опять оказались в глухом углу. Они остались нерешенными. Я про це і думаю, що фактично це була така перша серйозна політична помилка, я вважаю, з боку України також. Тому що було абсолютно незрозуміло до останнього дня, до цього дня, четверту річницю, якого ми сьогодні відзначаємо, в чому сенс цієї автономії? Чому це автономія? Чому там Верховна Рада Автономної Республіки Крим, Ради Міністрів, Конституція, кого все це презентує? Відповіді на це питання не було ніколи. Нет, ответ очень простой. По сути, это была русская автономия на территории Украины по содержанию. А по форме это было заигрывание с большинством в Крыму. Мы составляли, будучи коренным народом, поголовно депортированными, начавшим возвращаться, в тот период мы еще составляли там процентов 7 или 8. Потом наше количество выросло до 13,5. И больше мы большего не достигли. Але з іншого боку, українська держава могла вести іншу політику, хоча б з точки зору, знаєте, можна загравати з більшістю, можна працювати з більшістю, можна проводити правильну політику в сфері освіти. Можна нагадувати про історичну спадщину Крим. Можна запроваджувати курси кримсько-татарської мови в школах і вищих навчальних закладах і стимулювати людей, щоб вони цією мовою і культурою цікавилися. Мені здається, що все це було абсолютно, я б сказав, навіть навпаки. Коли я
останні роки відвідував Крим до окупації, я вже бачив, що там виростає молоде покоління кримсько-татарське, яке теж не хотіло вчити кримсько-татарську мову і не розуміло, навіщо їм це потрібно. Це були звичайні там молоді люди, які хотіли якось робити кар'єри, жити в Криму. А Крим був російськомовний. Ці люди виявлялися, не розуміли, навіщо їм кримсько-татарська мова, не розуміли, навіщо їм українська мова, тому що вони опинялися в російській державі. Кримські татари формально живуть в Україні, асимілювалися під русських. Тобто русська асиміляція відбувалася, тому що Крим дійсно русскоговорящий. І в Україні на це просто не звертали уваги. Ми багато говорили о своїх проблемах всі роки. Є відома, ви наверняка її слухали, відеозапись виступлення В'ячеслава Чорновола в кримському парламенті. Він на русском языке виступає. І практично все, що він тоді говорив, треба було зробити, але нічого не було, вот, буквально нічого не було зроблено. Нагадайте от головні тези цього виступу, що які для вас саме важливі, тому що тут глядачам важливо це почути. Ну, саме головне, він говорив о том, що государственность в составе Украины должна быть в результате реализации крымско-татарским народом права на самоопределение. Чи готово, як ви вважаєте, от населення Криму було сприйняти цю тезу? В советский период, я думаю, это прошло бы примерно так же, как прошло этот вариант. Большинство было безразлично. Сейчас гораздо сложнее. Сейчас Крым, ну мы как-то еще не дошли до этого, но с 2014 года является оккупированной территорией. Население там не поменялось, хотя постепенно дополняется выходцами из материковой Украины и из Луганской, Донецкой областей. Очень много людей переезжает. А в то время, ну, откровенно, если говорить, в советский период это было вполне реально при желании высшей власти Советского Союза. Ну, фактично можна сказати, що пропагандистську війну Росії ми програли, тому що Росія займалася з 1991 року такою реальною шовіністичною пропагандою на території Криму. Витрачала на це гроші, були політики, були телеканали, були видання періодичні. Пам'ятаєте, скільки грошей витратив Юрій Лужков на все це, і своїх, і бюджетних? І, а Україна за цим швидше спостерігала. Я вважаю, що Україна не була активним гравцем в Криму ніколи. Повністю з вами согласен. Більше того, за весь період юрисдикції України в Криму з моменту розвалу Совєтського Союзу і до анексії Криму в 2014 году реально проукраїнської влади в Криму не було. Даже в тот период, когда были назначены из Киева премьер-министры, я имею в виду период Ющенко, даже тогда, став премьер-министром в Крыму, эти украинские политики заигрывали с русским большинством и планы с ними строили. А крымских татар всегда воспринимали как угроза государственной безопасности Украины. Все учения всяких спецподразделений, армии, которые проводились на территории Украины, на территории Крыма или с участием крымских этих подразделений, в качестве примера для отработки навыков всегда предполагали крымско-татарские митинги, крымско-татарские пикеты, крымско-татарские собрания. То есть они видели угрозу в нас. И только сейчас, ну, гораздо больше политиков, которые стали понимать, где была настоящая угроза, а где
сторонники української государственності. Але не виглядається якоюсь політичною шизофренією, що кримські татари, які були по суті, ну, поруч з не дуже численними теж етнічними українцями, політичними українцями, навіть які там були в Криму, вважалися загрозою державності, а величезна кількість людей, які відкрито голосували за проросійські партії, підтримували проросійські гасла, ну, врешті-решт був момент, коли проросійський президент був обраний в Криму, Юрій Мішков, і ці люди в Україні теж Віктор Янукович. Ну, звісно, але Мішков був тоді, коли ще не було Януковича, з цього не зробили ніяких висновків. Ні, я просто хотів сказати, що і в Україні це теж вдавалося. Значить, населення України где-то наполовину, відкритим текстом скажу, где-то наполовину проти України. Ну, можливо, тому що люди, які голосували за Януковича в багатьох регіонах країни, не усвідомлювали так російської небезпеки. Все ж таки, ви маєте погодитися, можливо, що після 2014 року ці настрої змінилися. Не так суттєво, але змінилися. Зараз важче було б обрати президента з такими гаслами, з якими йшов на вибори Янукович. От зараз, в 2019 році, будуть вибори, подивимося. Ви не оптимістично налаштовані? Вважаєте, можливий реванш? Ні, взагалі-то я оптиміст. Но реванша не исключаю. Незважаючи на війну, на те, що така кількість людей загинула, втратила свої місця проживання, люди знову будуть голосувати за людину, яка буде говорити, ми маємо домовитися з Росією, бути з нею разом? Ну, я надіюсь, що цього не произойде. Після 2014 року можна сказати, що з'явилося таке нове поняття, політична, як кримсько-татарська діаспора тут в Україні. І багато людей, як ви, не можете повернутися на батьківщину, змушені діяти тут, от в цих рамках. Багато людей зараз живе в Херсонській області і там теж не можуть повернутися в Крим. Чи не здається вам, що створюються ось дві такі, знаєте, дві такі кримсько-татарські нації? Ну, якщо говорити, може, три, тому що є величезна кількість вихідців з Криму в Туреччині. Але я чому про ці дві нації думаю? Як про Кубу. Є кубинці, які живуть в Сполучених Штатах, у Флориді, і це вільні кубинці, це вільна Куба. І є кубинці, які живуть під диктатурою режиму Кастро, і це кубинці, які змушені, які це покоління рабів, які виросли на цьому острові. І щось схоже починає відбуватися в Криму. Є люди, які живуть тут, у вільній державі, і є люди, які живуть в російському рабстві. І це може бути, якщо це буде продовжуватися довго, це може бути дві різні психології. Один народ з різною психологією і сприйняттям реальності. Може бути. Тому треба робити всі можливі зусилля для того, щоб окупація як можна скоріше прекратилася. Крим повинен повернутися в состав України, але не в тому виді, в якому він був до анексії, а в виді кримсько-татарської автономії. Коли ви говорите про кримсько-татарську автономію, ви бачите розуміння цього з боку українського політичного класу, взагалі українських політиків? Тому що про це багато кажуть, а результату я все ж таки не бачу. Ну, я теж поки не бачу результату. По крайній мірі, робоча група має якийсь документ на виході, який уже готов к рассмотрению, но пока еще в комитеты Верховной Рады его не передали. Сначала надо передать в комитеты Верховной Рады, согласовать, потом в повестку дня. Но там есть проблема с количеством голосов. 300 голосов, я думаю, вот в нынешней ситуации, если очень-очень плотно не поработать, 300 голосов сходу этот документ не наберет. А які зауваження? Чому вважаєте, що не можна в нинішньому парламенті, де є, в принципі, демократична більшість у 300 голосів, ну така умовно демократична, принаймні проукраїнська більшість, чому не можна знайти таку кількість голосів? Що українських політиків бентежить? Українських політиків більше заботить лично своє місце в політиці. И очень много проблем во взаимоотношениях между фракциями, между депутатскими группами, даже внутри фракций, между отдельными депутатами. И если заранее не обговорить
с достаточным количеством депутатов и заранее не знать, что будет 300 голосов, лучше этот проект не выносить совсем. Вам не здається, що якщо в цьому парламенті це не проголосувати, то в наступному парламенті, який буде обраний 2019 року, це буде ще важче, ніж зараз? Ну, у нас є надія на те, що депутати один раз, не обращая внимания на распри, взаимоотношения между собой, один раз наберутся смелости и проголосуют одинаково. Вам не здається, що проблеми з такими змінами, що пов'язані з тим, що у цих депутатів немає виборців? Просто немає виборців. Тому що ці виборці, яким це було б цікаво і важливо, вони залишилися по той бік адміністративного кордону. Вони не беруть участі в українських виборах, ані президентських, ані парламентських. І таким чином це законодавство не працює на електоральний інтерес. А ми вже зараз з вами в передвиборчий період увійшли, по суті. І в цьому є теж проблема, як переконати депутатів в тому, що це важливо для їхнього, не просто для їхнього власного майбутнього політичного, а для майбутнього України. Ну, вообще, любой человек, который стал депутатом, министром или президентом, он должен в первую очередь думать о государстве. Он должен на тот период, который ему отпущен, забыть о том, что он депутат, бизнесмен, что у него есть какие-то другие вопросы в этой жизни. Он должен думать только о государстве. Если государство будет развиваться, экономика будет в достаточной степени развита, тогда всем хватит. У нас же, к сожалению, коррупция пока на первом месте, как самая большая проблема. Скажіть, от до яких компромісів ви вважаєте, може вдатися Меджліс кримськотатарського народу, інші прихильники кримськотатарської автономії в Криму для того, щоб такий закон був проголосований? Де кордон цього компромісу? Ну, границя этого компромисса проговаривается как раз на рабочей группе. Первое название – Крымско-татарская автономия. Комиссия предлагает назвать ее именно таким образом. Потом обязательно определить место Курултая и Меджлиса крымско-татарского народа в правовом поле Украины. Потому что до сих пор как бы де-факто признание есть, де-юра место в правовом пространстве не определено. Вот это должно быть определено. А уже взаимодействие, какие формы выборов и все остальное будут регулироваться другими законами, которые обязательно сопутствуют Конституции. Тобто, фактично, Меджліс і Курултай мають стати частиною загального інструменту керування Криму, можна так сказати. Да, тому що кримсько-татарський народ, являясь корінним народом, має право на самоопределение, но в то же время нельзя сбрасывать со счетов, что реально мы составляем значительное меньшинство. И некоторые моменты взаимодействия должны быть отрегулированы специальными или отдельными законами. Ну, ви знаєте, що насправді такий інструментарій ще 100 років був знайдений, ще в часи Української Народної Республіки, коли одним з перших рішень Української Народної Республіки було так зване надання національно-персональної автономії трьом народам України. Це були поляки, євреї і росіяни. І теж вважалося, що це має бути вбудовано в загальну інфраструктуру функціонування нової української держави. Оця повага до національних інтересів. Мені просто видається, що Україна 91-го року, вона просто не пішла шляхом України 18-го. Просто Україна 91-го року не думала о том, що на самом деле треба восстанавливати права народу через самое главное, через право на реализацию
право на самоопределение. Тавтология получилась, но сказал, как смог. Да, я розумію, що фактично ми створили ще один радянський організм. Совершенно верно. Все руководители на тот момент были из Советского Союза. Ну от це важлива відповідь на питання, чому ми здійснили так багато помилок в ситуації, що склалася з Кримом, і чому такі результати, чому ми зараз змушені говорити про те, як відбувалася анексія Криму, як відбувалася окупація Криму, чому той опір цієї анексії і окупації, який почався 4 роки тому, він не дав тих результатів, на які, можливо, ще сподівалися українці, які були свідками і учасниками всіх цих подій. Я хочу подякувати нашому гостю марафону, заступнику голови Меджлісу кримськотатарського народу Ільмію Мумерову. Дякую, що були сьогодні з нами в цій програмі і розповіли про досвід Меджлісу, про свій власний досвід в побудові кримської державності і в процесі повернення кримських татарів. Да, будь ласка. Одну секундочку, можна? Можна, будь ласка. Ми з вами проговорили почти час. В тот период, когда на площади, на Майдане Незалежності проходил митинг. А ми його показували, до речі, ви цього не бачили, але глядачі це бачили цей мітинг. Ми показували його в ефірі паралельно нашій з вами розмові. Ну, спасибо. Я просто хотів сказати, що ми сиділи в теплі, а люди в такий мороз вийшли на це мероприятие. Я хочу всім... От мітинг. Всім, якраз показуємо. Зараз знаходиться у телеекранів. Щоб передали тим, хто був на площаді, слова благодарності. Так, ми щиро дякуємо тим людям, які зараз от є учасниками цього мітингу, які прийшли. Ви бачили, що ми весь час нашої розмови з паном Ілією Умеровим показували цей мітинг вам, щоб ви були свідками того, що в Києві не забувають про Крим і не забувають про трагедію окупації. Сподіваюся, що рано чи пізно ця окупація буде закінчена, а окупанти та їхні прихильники будуть понесуть те покарання, яке завжди чекає на будь-якого окупанта, будь-якого колаборанта, будь-якого прихильника окупації в людській історії. Інакше ще не було і зараз, звичайно, так не буде. Дякую, що були з нами. Нагадую, що ми будемо продовжувати наш марафон трьох телеканалів, телеканалу «Еспресо», телеканалу АТР і телеканалу UA Крим, присвячений 4-й річниці початку опору російській анексії і подальшої окупації Криму. Ви знаєте, що ця окупація триває, Україна разом із цивілізованим світом робить все можливе, щоб цей процес перервався і щоб Крим повернувся до складу країни, територія якої він є згідно із міжнародним правом. Сьогоднішній день – це ще один доказ того, що ніхто не забуде російського злочину і ніхто не забуде про Крим. Дякую і до нових зустрічей.